Уряд України прийняв рішення щодо реформи Державної фінансової інспекції і створення на базі Державної фінансової інспекції Державної аудиторської служби. Ми вважаємо, що ті державні компанії, які не мають стратегічне значення для держави, повинні залишитися у власності держави, але там повинен бути повністю змінений порядок і система управління. І саме незалежні директори, які представляють не інтереси держави, а які представляють інтереси державної компанії і несуть відповідальність за це, є основою формування нової системи управління державними компаніями.